Тетяна Прохорова прожила в цьому будинку близько року. Таке житло абсолютно неприйнятне для багатодітної сім'ї, де двоє дітей з інвалідністю, стверджує вона. В будинку від централізованого опалення залишилися лише сліди демонтованих труб. Люди, які тут мешкають, і серед яких є маленькі діти, гріються електрокамінами. Готувати їжу також доводиться на електроплитках. Це спільна кухня цілого поверху. Електрики, пічки та холодильника тут немає. Туалет місцеві мешканці жартома називають туалет і душ, бо саме тут, за допомогою мисочок та нагрітої води, вони намагаються дотримуватися особистої гігієни. В унітазі немає зливного бачка, люди користуються відрами. В незадовільному стані і електролічильники, від яких тут залежить все господарство. Власне, це кімната, де жила Тетяна Прохорова зі своїми 5 дітьми, один з яких прикутий до ліжка, а ще один ледь пересувається. Так от у мене виглядить ордер. Отак у мене виглядає ордер – будинок готельного типу. Мені його видали у 2006 році, і досі я чекаю хоч якоїсь реакції від місцевої влади. Зверталася, щоб хоча б розширили житлову площу або тут зробили щось. Мені скрізь відмовили, сказали, дім іде під знесення. Жила я тут, жила, а потім, коли мій брат приїхав і побачив усе це, він забрав мене. Він сказав, як тут можна жити, давай переїзди до мене. Тетяна Прохорова домагається відновити статус багатодітної матері, аби отримувати якусь допомогу від держави. Коментар цього приводу Суспільному телефоном надала заступниця начальника управління соціального захисту населення Запорізької міської ради по Заводському району Ольга Петухова. У випадку нашої заявниці вона має дітей, 5 дітей. На теперішній час не виповнилось 18 років двом дітям. Є дівчина 22 роки, яка навчається за денною формою навчання, але вона заміжня. Тобто в неї є власна сім'я, вона вже не може входити до складу сім'ї. І на теперішній час необхідно для того, щоб одержати статус багатодітної сім'ї, дитині, якій вже виповнилося 18 років, треба навчатись на денній формі навчання. Тобто отримати статус багатодітної матері Тетяні Прохоровій наразі не дозволяє закон. Втім, вона може одержати статус матері-героїні. 5 листопада їй надали з цього приводу консультацію в департаменті спорту, сім'ї та молоді Запорізької міської ради. І вона почала збирати потрібні документи. Герман Дубінін, Владислав Киящук. Новини на Суспільному. Запоріжжя.